Мілководдя. По обидві сторони річки високий чагарник. Поруч – населений пункт. Кращого місця для порушення державного кордону годі й шукати. Декілька хвилин із кущів з'являються вони – водолази. Так прикордонники прозвали контрабандистів, що вдягають гідрокостюми і чи то вплав, чи то на своїх двох перетинають водні перешкоди на шляху до суміжних держав. Діють по двоє, по троє. Перший, як приманка, перевіряє, чи є прикордонники. Якщо нарветься на патруль, відмовка є. Йду пірнати. Спільники тим часом чекають на сигнал. Коли шлях вільний, біжать і інші. Так, за одну фотку один водолаз може перенести до 3-4 коробок цигарок. Заробляють на чорному ринку не ті особи, які несуть цигарки, а заробляють на чорному ринку організатори. А безпосередньо самі особи, які здійснюють переміщення, заробляють від 600 гривень до десь приблизно до 2000 гривень. Уявіть собі контрабандний трафік, якщо за добу кордон намагається перейти не один такий водолаз. Як правило, на ділянках різних відділів працюють різні групування, і вони можуть як одночасно здійснити спробу переміщення тютюнових виробів. Всі одночасно, тож ми можемо зафіксувати за одну добу до 6-7 випадків спроб переміщення тютюнових виробів, так і можуть здійснювати переміщення раз в тиждень. Повірте на слово, такий заробіток приносить величезні бариші. Боротися із водолазами дуже складно, адже із моменту висадки з автомобіля правопорушникам потрібно не більше 5-6 хвилин, аби зробити свою справу. Не перешкода їм і темрява. Якщо йдуть на діло вночі, то беруть із собою тепловізори, не гірші, ніж ті, що на озброєні у прикордонників. Деякі з них взагалі нахаби такі, що здаватися не хочуть. Бувають різні ситуації. Буває, що вони і відбиваються. Навіть таке було, що і відбивали сам товар, коли затримували ще безпосередньо до берегового відновлення. Нещодавно на законодавчому рівні прикордонникам дозволили в буквальному сенсі роздягати водолазів і вилучати в них гідрокостюми, що відбило бажання у деяких зловмисників влаштовувати протиправні купання. Можемо сказати, що є досить позитивна динаміка. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то кількість спроб зменшилась десь на третину. І якщо минулого року вже на цей час нами було затримано близько 20 осіб, які для здійснення протиправної діяльності з перенесення тютюнових виробів на суміжну сторону використовували гідрокостюми, було 20 чоловік, цьогоріч затримали 8 осіб. Контрабанда – дуже прибуткова справа, тому завжди знайдуться ті, хто захоче заробити легкі гроші. Адже, як відомо, штрафні санкції щодо порушників не драконівські. І ті, хто заробляє величезні статки, можуть дозволити собі сплатити 3-400 гривень адміністративного штрафу. А це значить, що робота в прикордонників буде завжди.